Я трошки слухав ваш ефір, останні, можливо, там 7 хвилин. І мені здається, що головна помилка спікерів, які тільки що транслювали своє ставлення до антиолігархічного закону, в тому, що вони не сприймають цей закон в контексті тих рішень і дій, які ми вживаємо, починаючи з 2019 року. Давайте згадаємо ті рішення і закони, які ми вже прийняли, які спрямовані на те, аби зруйнувати стару систему, зруйнувати ту систему, яка формувалася по 28 років. Давайте почнемо з антиофшорного закону, який не дає можливості великому олігархічному бізнесу ухилятися від оподаткування і виводити свої статки за кордон. Давайте згадаємо зміни системні до закону про фінансовий моніторинг, який не дає можливості знову ж таки використовувати фінансову систему для ухилення від оподаткування і робити ті речі, які робилися ще рік тому без будь-яких обмежень. Давайте згадаємо те, що у нас 22-го року запрацює автоматичний обмін податковою інформацією. Ми будемо знати про всіх резидентів, які статки, які активи в них перебувають за кордоном. Давайте згадаємо рішення РНБО і те, що завдяки цим рішенням вже мінус один олігарх є, і це факт. Давайте згадаємо той закон, який ми сьогодні проголосували разом з законом 5599, який, до речі, викликав дуже серйозні дискусії. Закон про внесення змін до податкового кодексу, який підвищує податки і усуває ті пільги, які існують на сьогодні для великого олігархічного бізнесу. Це і руда, рента народу, це і екологічний податок, який у нас менше, наприклад, ніж у Франції, а 155 разів. Це є результат дії олігархату. Почули абсолютно зрозумілі, спокійні аргументи. Олег Синютка, ваша політична сила не голосувала. Ну, ми зрозуміли з виступу Княжицького, зокрема, що ну сама форма визначення олігархів не зовсім влаштовує. І хто саме буде визначати? Ваша позиція з цього приводу? Я спочатку хотів би відреагувати на слова пана Данила, тому що справді сьогоднішня влада досягнула результату. І цей результат в тому, що з 1 липня Зеленський обіцяв підняти пенсії людям, які старші 75 років. І ці підвищення пенсій сьогодні відкладено. Так, справді, Зеленський обіцяв платити 4 тисячі доларів вчителям, а на сьогоднішній день ми маємо заборгованість по заробітній платі вчителям. 2 роки підряд Зеленський обіцяє підняти заробітну плату для працівників охорони здоров'я до 20-25 тисяч. І це якось цього року вже виглядало цинічно порівняно з минулим роком, бо, думаю, минулого року ще всі вірили в те, що буде піднята заробітна плата. Да, ми сьогодні спостерігаємо у травні місяці, я не володію цифрами за червень місяць, після цього, як були введені санкції РНБО на митниці, зменшення надходження на митниці від митниці, яке вимірюється в мільярдах. Я вже не говорю про те, що справді 46 митників Львівської митниці, які були відсторонені рішенням РНБО, повернулись назад. А давайте ще новації згадаємо сьогоднішньої влади. Геніальний закон про гральний бізнес, яким встановлено нульову ставку оподаткування. Тобто не досить того, що ви повертаєте одноруких бандитів на вулиці наших міст, не досить того, що ви в сім'ї вносите знову безлад, і ви ще й маєте совість обкласти гральний бізнес нульовим податком, тобто фактично легалізувати всі гроші, які були вкрадені і вивезені. А ще давайте згадаємо ще одну вашу новацію, так звана амністія. Це перший раз в Україні ви визнали всіх людей винними, тому що всі ті, хто не подадуть декларації, а я переконаний, що багато людей навіть і не знають, що таке декларація, вони через рік стануть винними уже в тому, що вони десь щось не оголосили. І заробітчани, які сьогодні тяжко працювали не від щастя, а від того, що вони не мали роботи в Україні, ви їм ставите обмеження по квартирах,
по будинках і по інших речах, і ви для них вводите податок 5%, так введіть податок для офшорних компаній, які ви звільнили, так введіть податок для грального бізнесу. Ви вивели ФОПів на вулицю. Люди, які своєю працею заробляли хоча б якийсь елементарний статок для себе і для своїх родин, сьогодні ходять під Верховною Радою і шукають правди. Дивіться, я дуже поважаю пана Синютку. От особисто дуже поважаю. І, чесно кажучи, вважаю його професійною людиною. Але будь-яка професійна людина повинна, готуючись до ефірів, вивчати матчасть. Давайте почнемо з митниці. У нас перевиконання по митниці за 5 місяців на 12. Неправда, ви в квітні місяці отримали менше, ніж у квітні місяці. На 12 мільярдів гривень перевиконання надходжень по митниці плані. Тепер продовжуємо до зарплати лікарям. Робітня плата лікарям і вчителям в цьому році зросла на 30%. Давайте продовжимо гральний бізнес і нульовий податок. Цього просто нема. Пан Смичко, хто вам таке розповідає? Не хочу заочно дискутувати з паном Данилом, але, ну, насправді, хочу ще раз підтвердити, я не маю даних за червень, але в травні місяці податкова отримала від митниці, чи митна служба отримала менше, ніж в попередньому місяці. І це є доконаний факт. Так само оподаткування грального бізнесу. Ну, цією дискусією ми відійшли від теми, про яку ми почали говорити, про, власне, закон про олігархів. Олігархів, справді, бо це сьогодні є дуже важливо. Знаєте, всі, хто сьогодні були в парламентській залі, то це сприймалося навіть як не комедія, це сприймалося як фарс. Бо коли депутати, які об'єдналися у фракції, і всі прекрасно розуміють і знають, що вони контролюються олігархами в країні, голосують за цей закон, то це не юридичний треш, це просто вершина цинізму. Тому що ми прекрасно розуміємо, що цей папірець – це просто для того, щоб замилити людям очі. Бо справді люди ненавидять олігархів, бо справді люди, які живуть дуже тяжко і ледве зводять кінці з кінцями, коли сьогодні дивляться на мільярдні статки, які заробляються на електроенергії, до речі, імпорті з Росії, на газі, на надрах, вони цього зрозуміти не можуть. І справді люди чекали, що боротьба з олігархатом, що єдині правила роботи в бізнесі для всіх, вони стануть нормою життя. Що ми отримали з цього закону? Та нічого подібного. Ми отримали крок до встановлення монархії в Україні. Мені це все дуже нагадує Путіна початку 2000-х років, коли, пам'ятаєте, він, нікому невідомий хлопчик з ФСБ, ставши на чолі російської держави, перетворив олігархів в своїх пасенків, а на їхнє місце призначив нових своїх. І в мене сьогодні складається таке враження, що всі афери, які сьогодні плануються з землею, всі афери, які сьогодні плануються з тим законом, це просто, щоб слуги олігархів самі стали олігархами. Це їхня задумка. А ще відволікти увагу від всіх проблем, які сьогодні точаться в державі.